також цікава особливість в контексті вікового діапазону респондентів. Так, мешканці пенсійного і передпенсійного віку виступають більш категорично проти продажі земель. Зокрема, люди передпенсійного віку проти 60,89, пенсіонери проти 59%, а молодь, зазначу знову ж таки, в цілому проти, але серед них найбільша кількість респондентів, які підтримують цю ініціативу, це, зокрема, становить майже 28%.